вплинути у професійне музичне мистецтво. Івано-франківців запрошують на фестиваль «Прикарпатська весна 2020». Розпочнеться він у обласній філармонії. Зі сцени, кажуть організатори, лунатиме найрізноманітніша музика. Від італійського бароко до творів молодих українських композиторів. До міста приїдуть академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» з Вінниці, а також гості з Хмельницького – «Модер Чембер Мюзік». Вони будуть виконувати таку сучасну музику, яка дуже рідко звучить в нас на Україні, але за кордоном вона є, ну скажімо, дуже популярна. І, власне, хотів би звернути увагу на те, що там є в них керівник Данило Саєнко, наскільки так. Він також в Німеччині дуже багато працює зараз, і він є композитором, і, власне, буде звучати його музика, сучасна музика. Я думаю, що нашим слухачам цікаво буде познайомитися, власне, з сучасною камерною музикою. Це такий жанр досить цікавий і маловідомий. Одним з учасників фестивалю стане Клаус Бауер, диригент з Німеччини. Він керуватиме хором, який виконує музику Бетховена. Диригент каже, уже провів одну репетицію з івано-франківським хором. Результати вразили. Ми з вашою командою працювали буквально одну годину. Але я здивований. Вони дуже швидко та професійно реагують на музику та гарно сприймають її темп. Звичайно, однієї години дуже мало. Але вони і за цей час показали гарний результат. Я щасливий, що в Івано-Франківську є такий оркестр. Прикарпатська весна розпочнеться 15 березня і триватиме до 26-го. До речі, цьогоріч організатори розширили рамки фестивалю і вирішили влаштувати всеукраїнський тур ансамблю народної музики «Бревіс». З Івано-Франківська він поїде до Хмельницького, Вінниці, Кропивницького та Черкас. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.